Одному з підозрюваних у викраденні та катуванні миколаївців брали міру запобіжного заходу. Батьки можуть отримати компенсацію за послуги няні. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Миколаївському центральному районному суді відбулося слухання клопотань щодо призначення запобіжного заходу чотирьом чоловікам, яких підозрюють у викраденні людини та вимаганні грошей. Засідання розпочалось о 15:50. Міру запобіжного заходу кожному підозрюваному визначають окремо. Перший підозрюваний – громадянин Грузії, тож із судом спілкувався за допомоги перекладача. На момент скоєння правопорушення затриманий знаходився у будинку. Чоловік зазначив, що з іншими підозрюваними не знайомий. Прокурор Ольга Добрінова висловила позицію обвинувачення, запропонувавши міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. У ході розслідування вже на цій стадії кримінального провадження зібрані достатні докази, які підтверджують вину підозрюваного у вчиненні зазначеного кримінального правопорушення. Особисте зобов'язання не може бути застосовано до Шевченка Романа, оскільки той підтримав близькі та дружні стосунки з особами, маючи певний авторитет серед криміналітету, схильними до вчинення кримінальних правопорушень та не може заслуговувати на довіру суду. Особиста порука, оскільки відсутні дані щодо осіб, які заслуговують на довіру, то які можуть поручитися за виконання підозрюваних покладених на нього обов'язків. Сторона захисту запропонувала пом'якшити міру запобіжного заходу до тримання під домашнім арештом. Після висловлення обох сторін суддя пішла до нарадчої кімнати. Одному з підозрюваних винесли міру запобіжного заходу 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, 31 січня в Миколаїві в ході спецоперації оперативники та спецназ поліції затримали групу чоловіків, які викрали та катували миколаївця, щоб отримати від нього 20 тисяч гривень. Під час проведення обшуків у затриманих правоохоронці знайшли наркотики та зброю. Правоохоронці затримали чоловіків та відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. На початку 2019 року Міністерство соціальної політики оприлюднило проєкт постанови Кабінету міністрів України «Деякі питання відшкодування послуг з догляду за дитиною до 3 років – муніципальна няня». Батькам виплачуватиметься щомісячна компенсація на послуги няні – 1626 гривень. Детальніше про проєкт та те, як отримати цю компенсацію, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Оксана Ельчієва. Проєкт на муніципальна няня дійсно з січня цього року починає впроваджуватися на території України і в тому числі на території Миколаївської області. Дійсно, це цікавий допомога від держави для сім'ї, оскільки це надасть можливість все ж таки маматусям певні допомозі, в тому числі і за рахунок залучення нянь до виховання дітей. На даний час ця програма тільки починає впроваджуватися на території Миколаївської області. На даний час таку компенсацію можуть отримати жінки, які народили дітей до 3-річного віку, які на даний час діти, і вкладається певний договір між нянею, обирається няня, вкладається договір, і потім подається заява до управління соціального захисту населення, подається цей договір, який вкладений нотаріального посвідчення, він не потребує, і після цього йде компенсація жінкам на їхній рахунок. 30 людей на татамі протягом 12 годин. У Миколаїві відбувся айкідо-марафон. Майстри у теорії та на практиці навчали студентів різним технікам цього єдиноборства. Айкідо-марафон тривав у Миколаєві вчетверте. Проводять його майстри з різних міст України. Тривалість – 12 годин. Цей захід спрямований на проявлення фізичних можливостей та самих учасників цього марафону та обговорення різних тем
різних тем з питання кідо, розглядаємо різноманітні техніки, працюємо з класичним оружием японським, це бакен, дзьо, танто. Юрій Яценко – викладач айкідо. Приїхав з Одеси. Говорить, сьогодні майстри демонструють широкий спектр технік цього єдиноборства. Багато технік, насправді, ми вивчаємо. Вони називаються по-різному. Є ніккьо, санкьо, іккьо, ірімінаге. Це кидкові техніки, це техніки утримування. Але усі вони в кінцевому результаті наближають опонента до миру та співробітництва. Формат марафону такий. Протягом кожної години викладають різні майстри. Завдяки цьому кожен побуває у ролі як вчителя, так і учня, каже херсонський викладач айкідо Сергій Заболотний. У чому інтерес? Я проводжу заняття, потім продовжую заняття з іншим керівником, котрий веде заняття. Через деякий час я підхоплюю естафету. Ось цікаво, що я не залишаю татамі протягом 12 годин. Вік учасників різний. Сьогодні на татамі зійшлися спортсмени від 9 до 60 років. Ігорю Скворцову 56. Чоловік – майстер спорту з боксу. Займається айкідо четвертий рік. Говорить, змінив спорт, аби уникати надлишкової агресії. Айкідо для супротивника рівний між собою. Немає мети його придушити. Навпаки, треба йому допомогти розкритися. Він також повинен старається допомогти мені розкритися. Тобто це суть айкідо. Юрій Яценко розповідає, задоволений тим, як проходить марафон та самовідданістю учнів. Я дуже задоволений, тому що, безумовно, айкідо дуже цікаве. Це не тільки технічно, але й емоційно, навіть духовно, я б сказав. Тому що ви можете побачити обличчя, які займаються, вони завжди життєрадісні. Тут немає агресії, тому це захоплююче, цікаво, і ми отримуємо від цього велике задоволення. Марафон розпочався о 9 годині ранку і триватиме до 21 години. Наступний такий захід організатори планують подовжити до 24 годин, щоб розвивати в учнів енергетичний потенціал. Володимир Степанов, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!